хід пішла важка артилерія. Бойовики на сході посилюють інтенсивність обстрілів, танки, міномети, гради. Не минулої року колишні президенти, частина його команди відтепер у міжнародному розшуку. Інтерпол відгукнувся. Коктейль Молотова до тортика. Хто та навіщо організував атаку на відомий магазин солодощів? Та що за це загрожує? Шалена інфляція і навіть дефолт. Чи допоможе робота над помилками бюджету 2015? Вітаю. Головне на цьому матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Бойовики на сході посилюють інтенсивність обстрілів, застосовуючи артилерію, міномети та системи «Град». Терористи нарощують сили, перегруповуються і продовжують атакувати українські позиції. Знову під прицілом Донецьке литовище. Бій напередодні зав'язався біля нового терміналу аеропорту. Напад кіборги відбили. Отже, що відбувається в зоні АТО? Хроніка подій далі. 22 атаки за вечір, 63 за добу. Такою була неділя в зоні АТО. Гатили бойовики до півночі, потім замовкли, каже речник антитерористичної операції Андрій Лисенко. Наші відповідали вогнем. Минулося без загиблих. Незважаючи на щільність обстрілів та інтенсивність загиблих за останню добу серед українських військових, немає. Двоє воїнів зазнали поранення. Батареї бойовики розгортають по всій лінії фронту. Пожвавішали біля Маріуполя, зранку там атакували позиції українських військовиків. Гаряче і на Донецькому напрямку. Терористи з мінометів обстріляли метеовежу Донецького литовища та Авдіївку. Також з мінометів, артилерії та реактивних систем залпу вогню «Град» бойовики обстріляли тоненьке, піски та опитне. А з протитанкових керованих ракет – гранітне. Не спав вночі сам Донецьк. Городяни переказують, таких потужних канонад уже давно не чули. У місті від артилерії здригалися будинки і тремтіли вікна. Не вщухли вибухи і під ранок. Жителі Петровського району зафільмували, як ополченці салютують з важкої артилерії. Третю добу рвуться снаряди і у прифронтових селах під Луганськом. У щасті бандити обстріляли ТЕС. Міни вибухнули біля залізниці. Поранено чергову. Вона пропускала на станцію ешелон з вугіллям, пише на своїй офіційній сторінці голова області Геннадій Москаль. Саму ТЕС не зачепило, тож світло в районах не зникло. Зате є робота електрикам у сусідніх Кримському, Трьохізбинці та Світличному. Там напередодні гради пообривали проводи, каже Москаль. Луплять донські казаки з окупованого Кіровська. Загиблих немає, зате є нові руйнування. Плені хати в станиці Луганській. Її обстрілюють третій день. Минулося без жертв, люди там давно не живуть. До всього у місті немає ані газу, ані світла, ані води. Військові, котрі боронять станицю, розказують, як відстрілювалися бойовики, коли відступали. Наслідки цього бою, як ви бачите, коли терористи відступили, вони з градів вдарили по населеному пункту. Ось видно результат роботи терористів. Вони б'ють по місцевим кварталам. Це вже неодноразово говорили, багато хто не вірить. Будь ласка, подивіться, навіть чути зараз, як ще йде газ. Тим часом бойовики отримали нові гармати. У мережі з'явилося відео, на якому так звані ополченці вихваляються новоприбулою військовою технікою. На деяких гарматах – прапори Новоросії. А біля Краснодона, що на Луганщині, очевидці зафіксували колону техніки з Росії. Їхали танки, БТРи та вантажівки з військовими у білій зимовій формі. У конвої був і водник. Цей російський броньовик уперше засвітився на окупованому Донбасі. Світлана Максименко, новини UBR. Перемир'ї немає, але напруга потроху спадає. НАТО фіксує зменшення кількості боїв на Донбасі, каже в інтерв'ю газеті «Ді Велт» генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Втім, ситуація залишається складною та нестабільною, зокрема через присутність в Україні російських військових. Столтенберг закликав Москву дотримуватися мінських домовленостей і вивести війська. Водночас мінські протоколи ще раз обговорять сьогодні в Берліні очільники МЗС України, Росії, Німеччини та Франції. Відповідне рішення міністри закордонних справ цих держав прийняли у п'ятницю під час телефонних перемов. Глава українського відомства Павло Клімкін вже прибув до німецької столиці. Про це він повідомив у Твіттер. І ще наприкінці минулого року продовження переговорів у нормандському форматі проанонсував Петро Порошенко. Зустріч щодо врегулювання ситуації на Донбасі мала відбутися в Астані на найвищому рівні. Однак пізніше у ЄС заявили, коли саме президенти побачаться, невідомо. Отруїлися невідомо чим із гострою кишковою інфекцією з Бортничів. Це мікрорайон столиці. На лікарняні ліжка потрапило 30 дітей. Вік малечі від 3 місяців до 9 років. Симптоми у всіх однакові. Утім, зараз стан дітей поліпшується. Масово звертатися до лікарів батьки почали із 8 січня. Втім, і досі не ясно, що стало збудником інфекції. Утім, фахівці не відкидають, що отруєння могла спричинити вода з-під крану. Її зразки вже у СЕС. А від лиха подалі водопостачання у будинках мікрорайону вимкнули.
загинули. У Бортничах знаходиться станція аерації, яка очищує стічні води усієї столиці. Стан дітей при госпіталізації самого моменту до сьогоднішнього дня розцінений як середньої ступені тяжкості. Збудники захворювання могли бути у воді. Через те, що зв'язати з іншим, діти не організовані, нічого не відвідували, їжу вживали різні. Цей період канікул, де вони не могли бути тут в закладах. Во время купання, тому що плюхався і мог і в ручки взяти мокрий водик. Зараз вже краще, зараз вже збілі температури 36. 6 уже лучше, но еще мы здесь побудем, чтобы пролечиться уже до конца. Віктора Януковича, Миколу Азарова, Раїсу Богатирьову та ще кілька чиновників колишньої влади оголосили міжнародний розшук. Про це у Фейсбук повідомив глава МВС Арсен Аваков, зазначивши, що до Інтерполу Україна звернулася ще в березні 2014-го. Аваков додав, що щодо інших обвинувачуваних українською стороною осіб триває робота. І нагадав, до цього у розшук були оголошені Едуард Ставицький, Сергій Арбузов, Андрій Ігнатов та інші. Неля Штепа залишиться у СІЗО. Апеляційний суд Харківської області не задовольнив скарги адвокатів екс-мера Слов'янська та не відпустив її під домашній арешт. Самою ж підсудною, яку звинувачують у посяганні на територіальну цілісність країни, на засіданні суду не було. Її адвокати планують звертатися до Європейського суду з прав людини. Прокуратура считает, что обвинительный акт соответствует уголовному процессуальному законодательству Украины и что он может рассматриваться в суде первой инстанции уже по сути. Сегодня апелляционный суд, рассмотрев нашу жалобу, поддержал ее, и обвинительный акт будет возвращен в первую инстанцию для уже рассмотрения. 7 років ув'язнення за розбиту вітрину. Саме стільки можуть дати неповнолітньому активісту, який на вихідних разом з друзями організував акцію під магазином «Рошен». Хвалити вирок можуть вже сьогодні. Деталі цієї історії вивчав Денис Паладій. Неповнолітнього, якого підозрюють у спробі кинути коктейль Молотова в магазин «Рошен», можуть судити вже сьогодні. Юнака затримали вчора вночі. За словами охоронців, четверо невідомих розбили камінням вітрину. Крім того, до магазину принесли пляшку із займистою сумішю. Проте затримати вдалося тільки одного з молодиків. Його і передали міліціонерам. Сам 17-річний юнак свої дії називав політичною акцією. Зловмисника поміщено до ізолятора тимчасового затримання. Якщо говорити з приводу остальних осіб, які були з ним, це 3 особи, ми встановлюємо, хто це, і найближчий час я йду до громади, хто це був і хто таким чином діяв. Натомість адвокат юнака переконує, міліціонери побили його підопічного. Крім того, до райвідділку юнака привезли в наручниках, а тримати в них неповнолітнього заборонено. Синці на його тілі адвокат зняв на мобільний телефон. Проте, за словами Віктора Смалія, зробити це було вкрай важко. До свого підопічного його не пускали вчора понад 4 години. Не допомогла навіть присутність народного депутата Ігоря Луценка. Весь час вони говорили, що його вже немає в райвідділку, і його вже направили на ІТТ на Касагорний. Ми почали вимагати журнал реєстрації затриманих, оскільки в журнал вноситься і пишеться, куди вибув, куди він поїхав далі. Значить, вже в подальшому цей журнал нам не показували, відповідно, вже не показували. Чому? Тому що вони внесли туди фальсифікацію. У столичній міліції від побиття відхрещуються. Очільник відомства переконує, дотримувалися усіх вимог під час затримання. Тепер, якщо суд визнає юнака винним, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Над українськими суддями навис дамоклов меч. Арешт і звільнення загрожує нечесним служителям Феміди. Принаймні, цим мають перейматися народні депутати завтра на засіданні. А ще обранці нарікають, що знайшли невідповідності в опублікованому тексті бюджету із тим, за який голосували. Подробиці у Юлії Шост. Опублікований текст Держбюджету 2015, а також супутніх законів, не відповідають тому, за що депутати проголосували в залі, заявляють у фракції «Батьківщина». Юлія Тимошенко не знайшла в бюджетних документах правок, які підтримали парламентарі за пропозиціями колег і прем'єра. Йдеться передусім про положення, що стосуються децентралізації влади і підвищення соціальних стандартів. Саме в законі про бюджет, я підкреслюю, в законі про бюджет
не передбачена індексація пенсій і заробітних плат з 1 липня 2015 року. Це нагла фальсифікація. Ми саме голосували за цей бюджет за умови, що буде передбачена індексація всіх необхідних соціальних платежів з 1 липня. Якщо цього в бюджеті немає, ця фальсифікація має бути негайно виправлена. Верховна Рада, не розходячись на канікули, ще має за це проголосувати і передбачити цю норму в бюджеті. Текст закону про держбюджет повністю відповідає стенограмі засідання, божиться голова Верховної Ради. Володимир Гройсман пояснює, норми щодо розміру індексації соцвиплат і зарплат, власне, як і положення щодо скорочення витрат на чиновників, прописані, але не в держбюджеті, а в супутніх документах. Ну це не відповідає дійсності, оскільки з 1 липня передбачена індексація соціальних стандартів, але вона передбачена не законом про державний бюджет, що повністю відповідає Конституції, а законом 1577, який був проголосований як базовий пакет законів бюджетного спрямування. Втім, у фракції «Батьківщина» стверджують, що в такому вигляді ці норми не працюватимуть і вимагають, щоб текст держбюджету на предмет відповідності вивчили профільні комітети і доповіли у п'ятницю. Нема довіри до колег і у фракції «Самопоміч». Тут хочуть бачити у п'ятницю міністра фінансів, аби той розповів, кого покарали за неякісну підготовку проекту бюджету. Є пропозиція від об'єднання «Самопоміч» зробити робочу групу в межах коаліції для відслідкування, як вкладені і реалізуються поправки до бюджетного кодексу, податкового кодексу та бюджету 2015 року, які були внесені з голосу прем'єр-міністром України під час бюджетного засідання. Це критично важлива річ. Опозиція ж переймається іншими питаннями. Тут стурбовані появою сумісників і наполягають на позбавленні їх депутатських мандатів. Є пропозиція завтра починати робочий тиждень Верховної Ради з питання про зняття депутатських повноважень з тих наших колег, які стали на керівні посади. Зокрема, це Олександр Валентинович Турчинов, який 15 грудня був призначений секретарем Ради національної безпеки. Між тим, в РНБО вже повідомили, що заяву про складання депутатських повноважень їхній шеф подав ще 17 грудня. Завтра ж спікер обіцяє внести на голосування питання про позбавлення мандату не лише новоспеченого секретаря Радбезу, а й призначених на посади заступників голів адміністрації президента Віталія Ковальчука і Ростислава Павленка. Юлія Шост, Василь Дендін. Новини UBR. Отже, депутати викликають на килим урядовців. Парламентарі хочуть побачити повний текст бюджету, за який наосліп голосували перед Новим роком. Крім того, міністри мають розкласти по полицях усі зміни, які повинні внести до головного кошторису. Бо без них, кажуть експерти, окремі обранці на країну очікує колапс. Олена Лоскун, докладніше. Шалена інфляція і навіть дефолт – усе це може стати реальністю. Звісно, якщо парламент терміново не внесе змін до бюджету на цей рік. Так кажуть і окремі депутати, і економісти. Мовляв, проект головного кошторису Верховна Рада вночі проти 29 грудня ухвалювала стаханівськими методами. Справа до другого читання так і не дійшла. За документ проголосували в цілому, а отже із порушенням регламенту. До того ж, повного тексту бюджетного кодексу так і не оприлюднили. Більше того, бюджетний комітет змушений був уже після прийняття закону офіційно звернутися до голови Верховної Ради з листом стосовно того, що бюджетний комітет не має можливості підготувати закон про бюджет до підпису головою Верховної Ради у зв'язку з тим, що бюджетний комітет його не розглянув. Чого очікувати від нового бюджету, фахівці і досі достеменно не знають. Кажуть, бізнесу Кабмін обіцяв покращення, зокрема, скорочення кількості податків. Їх замість 22 стало 9. Однак це лише завдяки оптимізації. Деякі просто об'єднали в одну групу. Непорозуміння також із єдиним соцвнеском. Бо його ставку із 41 до 16,5% уріжуть далеко не всім підприємцям, а лише тим, хто раніше офіційно платив працівникам мінімалку. Тепер же підвищать у кілька разів до ринкової. Експерти кажуть, боротися із тіньовими зарплатами у такий спосіб неможливо. І державний бюджет знову програє. Якщо заробітна плата компанія платила 10 тисяч гривень, так, вона офіційно сплачувала 41%. Вона не буде піднімати заробітну плату в 3 рази працівникам. Розумієте? Вона і далі буде платити в ці самі відсотки великі.
підприємства, які платили 1000 гривень, вона підніме до 2,5 до 3 тисяч. Воно отримає зменшення цього податкової ставки. Питання і до обіцяного процесу децентралізації, бо місцеву владу знову обділили. І окремі рішення все одно прийматимуть у Києві. Це, наприклад, стосується закупівлі ліків. З'явилася така річ, як 1,7 мільярда гривнів, які мали бути передані для закупівлі ліків по Міністерству охорони здоров'я на областя, і відповідно мало бути в кожній області проведені тендери, чомусь зараз з'явилося як централізовано для Міністерства охорони здоров'я. А ще і досі не зрозуміло, як цьогоріч будуть скорочувати штат окремих міністерств та відомств. Це, наприклад, стосується Генеральної прокуратури, у якої відібрали купу повноважень, а отже мали б зменшити на неї видатки. Те, що було озвучено, це зменшення бюджету на 850 мільйонів гривень. Чи це буде, чи ні, ми побачимо. У нас є старий варіант бюджету, да, і тут старі цифри. Було озвучено ці 850 мільйонів скорочені, ми хочемо їх побачити вже в новому варіанті. Натомість керівники фракції парламентської більшості просять не панікувати. Мовляв, затверджений бюджет ще будуть перекроювати. Так у п'ятницю під куполом проведуть день уряду. Прем'єр та міністр фінансів розкажуть про зміни, які внесуть у головний кошторис. І лише після цього депутати ухвалять остаточний кодекс, за яким країна житиме у 2015-му. Олена Лоскун, Валерій Наумов, новини ЮБР. Висотка росте, сусідній будинок тріщить. У столиці біля зоопарку триває будівництво висотки, від якого страждають мешканці сусідньої п'ятиповерхівки. У квартирах цього будинку з'явилися тріщини та розломи. Люди разом із правозахисниками вкотре вийшли на протест. Кажуть, зведення 25-поверхівки є незаконним. Дозвільні документи та й то лише на оренду землі закінчилися 2 роки тому. На додачу, такого гіганта будують на площі всього в 30 соток і без належної відстані до столичного зоопарку та інших житлових будинків. Чи почув хтось людей? Подробиці о 20:30. Мешканці знали, що це землевідведення йде під гаражі. Мешканців обдурили, будують житловий будинок. Згідно всіх державних будівельних норм, на 30 сотках збудувати такий монстр з підземним вбудовано-прибудованим паркінгом дуже важко. І тому, звичайно, вони захопили територію, яка їм не належить, це перше. По-друге, в них закінчились договори оренди в 13-му році. Франція посилює заходи безпеки. 10 тисяч військових допоможуть охороняти найважливіші об'єкти країни. Патрулюватимуть також і кілька єврейських шкіл. Теракти минулого тижня неабияк схвилювали громадян. Зухвалий напад на видання «Шарлі Ебдо», внаслідок якого загинули 12 людей, серед яких головний редактор журналу, кілька відомих карикатуристів і поліцейські. Злочинців вдалося ліквідувати під час спецоперації. Тим часом інший терорист захопив заручників в одному з кошерних супермаркетів Парижа. Жертвами стали 4 людей. Нападника вбили. Підозрювані у жорстких вбивствах пообіцяли нові теракти у Франції. Тож забезпечувати спокій громадян найближчим часом будуть і поліцейські, і військові. Президент Франції попросив Збройні сили допомогти охороняти найбільш проблемні райони Франції через високий рівень терористичної загрози для нашої країни. Ми вирішили мобілізувати військових, що будуть захищати визначені місця вже від завтра. Продемонструвати незламність духу проти тероризму французи вирішили маршем єдності. Напередодні мільйони людей вийшли на вулиці Парижа обстоювати право на свободу думки. Серед них були світові лідери та український президент. Вони висловлювали співчуття з приводу втрати талановитих журналістів французького сатиричного видання. Наступний номер якого «Шарлі Ебдо» вийде у середу рекордним тиражем у 1 мільйон примірників. Сьогодні визначається із картинкою для обкладинки. Редакція видання запевняє, немає наміру відступати від звичної тематики. Друкуватимуть і карикатури на пророка Мухаммеда, і жартуватимуть на релігійні теми. Нова версія катастрофи лайнера в Яванському морі. Координатори пошукової операції висунули версію, що літак вибухнув до того, як впав у воду. Влада поки що не готова припускати навіть таку ймовірність. Біля берегів Індонезії рятувальники підняли з дна моря чорну скриньку лайнера Air Asia. Сигнал реєстратора напередодні зафіксував пошуковий корабель. Але щоб віднайти самописець, водолазам довелося занурюватися кілька разів. Піднята скринька – це реєстратор.
реєстратор технічних даних польоту. Щоб відновити усю картину трагедії, слідчим не вистачає другого самописця, який фіксував переговори пілотів. Його пошуки тривають. Аварія літака AirAsia сталася 28 грудня над Яванським морем. На борту лайнера перебувало 162 людини. Уперше у Хорватії президентом буде жінка. Перемогу у другому турі виборів отримала Колінда Граббар-Кітарович. Кандидат від опозиції обійшла чинного президента країни Івана і Іва Юсиповича. Відрив мінімальний, менше ніж 2% голосів. Утім, Юсипович одразу визнав свою поразку і заявив, що голосування було демократичним. Колінда Граббар-Кітарович раніше обіймала посаду міністра закордонних справ Хорватії, також працювала помічником генерального секретаря НАТО з питань громадської дипломатії. Хорватія стала останньою країною, що вступила до Європейського Союзу, увійшла до ЄС у липні 2013 року. У США відбулася церемонія вручення премії «Золотий глобус». Перемогу у головній номінації «Найкращий фільм-драма» отримала картина «Буйхот». Українці знають картину за назвою «Юність». Традиційно на церемонії «Золотий глобус» нагородили премію за заслуги в кінематографії. Її отримав актор, продюсер, режисер та сценарист Джордж Клуні. Відомий американець на рівні з багатьма іншими зірками церемонії шанував пам'ять жертв нападів ісламістів у Франції. Хочу сказати і просто повторити те, про що ми усі говоримо. Сьогодні був незвичайний день. Мільйони людей вийшли на марші не тільки у Парижі, але в усьому світі. Це були і християни, і іудеї, і мусульмани. Це були лідери країн з усього світу. І вони йшли не на знак протесту. Вони йшли на підтримку ідеї, що ми не будемо ходити в страху. Ми не будемо боятися. Відтак, Жес'ю Шарлі. Спасибі. Новини на UBR. Що 30 хвилин. Думайте про хороше. Бережіть себе і до зустрічі.